Вперше на Закарпатті відбулась платформа рестораторів, яка мала на меті розробити певну концепцію, як вдосконалити ресторанний бізнес. Організатори і за те, аби наш край розвивався у всіх сферах, у тому числі і гастроіндустрії та маркетингу, що дозволить його і популяризувати. Ідея виникла з того, що ресторани і готелі, і всі представники кав'ярні, паби і все інше, це є невід'ємною частиною туристичного краю Закарпаття, я думаю, що це туристичний край. Ми трохи відстаємо в плані сервісу, це не секрет. Як і в будь-якій професії, потрібно вчитись. Насильно міл не будеш, спеціально заставляти когось вчитися ми не можемо. І ми от в такому івенті, в такій тусовці вирішили започаткувати, маю велику надію, платформу рестораторів. Проект об'єднав під одним дахом спікерів міжнародного рівня, які розкрили важливі питання позиціонування бренду та ресторанного маркетингу. Чималу кількість рестораторів, а також локальних виробників, титульних партнерів і не тільки. Щоб улучшити рівень сервісу в Закарпатті, щоб допомогти рестораторам, починаючим рестораторам, як все ж правильно руководити свій бізнес і добиватися успіху. Формат заходу включав лекції, дегустації, майстер-класи та панельну дискусію. Кожен учасник почув багато реальних кейсів, надихаючих історій та корисних інсайтів. А втім, все по порядку. Найгучніша подія Закарпаття – платформа рестораторів – стартувала. Вже з'їхалося більше 8 десятків учасників платформи, а це 9 спікерів. Саме спікери – ті, яких учасники приїхали почути і перейняти їх досвід. Це реальний шанс знайти для себе відповіді на ключові питання, отримати грандіозну практичну та ідейну базу для одних, можливість відчути затишок та нові враження від неймовірного Закарпаття для інших. Підбираючи спікерів, ми орієнтувалися на 2 моменти. Перше, вклинитись, напевно, в їхній щільний графік, тому що другий момент – це діючі практики, які зайняті в безмежній кількості всіляких проєктів і в безмежній кількості цікавих ідей. Це люди, які в темі, тобто вони знають, що таке ресторани, вони або ними володіють, або їх обслуговують з точки зору маркетингу, HR і так далі. Тобто це одні з кращих практикуючих, не знаю, бізнесменів або просто представників галузі. Найпершим виступив Сергій Трахачов, експерт в області ресторанного менеджменту. Це той, хто не зважає на шаблони, натомість генерує креативні ідеї щодо управління ресторанним закладом. Він висвітлив практичні шляхи збільшення рівня продажу та розповів про фінансовий аудит у ресторанах. Я хотел показать инструменты работы с цифрами, то, чем заниматься рестораторы не любят. Мы любим удивлять гостей нашими блюдами, сервисом. Цифры важны, я хотел показать, что они важны, они позволяют принимать какие-то решения, позволяют улучшать бизнес. Ну и, в общем-то, пытался это показать на достаточно простых, мне кажется, инструментах, доступных даже тем, кто, в общем-то, делает только первые шаги в этом направлении. І дуже сподіваюся, що, в общем-то, це вийшло. Тож усе про управлінський облік у ресторані учасники дізналися, адже під час лекції без питань не обійшлося. Дискутували легко і невимушено, адже вчитися ніколи не пізно. А от як розробити працюючу структуру компанії, розповіла Катерина Балановська, директор однієї з найпотужніших консалтингових компаній, лектор школи топ-менеджерів. Головна ідея, яку я хотіла донести, в тому, що владелець – це професія, і владельцю потрібно працювати над своєю компанією, якщо він хоче розвиватися, якщо він хоче масштабуватися. Для того, щоб масштабуватися, потрібна система. Тому я говорила про основні інструменти управління, які повинні працювати в кожній компанії, для того, щоб компанія розвивалась. Це структура компанії, це система измерения результатів, сотрудников, это планирование в компании, должностные папки, это стратегия, координация. И, конечно же, работа с мотивацией. Необходимо сотрудникам продвигать цели компании. Зокрема, спікер учасникам пояснила, чому структурні підрозділи працюють неефективно, а також повністю розкрила тему побудови досконалої системи управління з формуванням чіткого функціонального поділу. Кадрове питання також обговорили на платформі. Ваша задача – розказати нам, що ви знаєте об цій компанії, як о роботодателі? Катерина Стародубцева – директор і співвласниця рекрутингового агентства, організатор ресторанних HR-ників і воркшоп для маркетологів. PR і арт-директорів допомогла учасникам у вирішенні нестандартних питань при роботі з персоналом та дала відповіді щодо методів розвитку персоналу, важливості мотивації та аналізу потенційних ризиків.
Но прежде всего вы должны понимать, какой именно сотрудник вам нужен, да? С какими ценностями, что для вас важно, какая мотивация, чтобы человек был мотивирован на деньги, на работу в команде, на развитие, да, то, что вы можете, какую мотивацию предоставить. Дальше вы должны обратить внимание на то, что насколько человек замотивирован работать именно в вашей компании, насколько ему будет удобно до вас добираться, как он выглядит внешне, да, опять же, я не говорю, что нужно набирать супермодели Анджелины Джоли и так далее, но очень важный критерий – это руки, да, если это повар, то у него должны быть чистые руки, там, а не грязные ногти. Должна быть свежая голова, не мятая рубашка, потому что если у него мятая рубашка, он точно так же будет и еду готовить, да, вот не очень аккуратно. А насколько, как он ведет себя на собеседовании? Насправді критеріїв, як правильно вибирати собі співробітника, дуже багато. Однак найважливіше під час лекції по кроках таки вдалося розібрати, що відрадно. Закарпаття як гастробренд презентувала Лала Тарапакіна, автор телевізійного проєкту «Знайдено в Україні», однієї з найбільших платформ по внутрішньому туризму, цікавим місцевостям та гастрономічним знахідкам. Просто когда Саша предложил мне тему, связанную с гастро, ну, то есть Закарпатье как гастрономический бренд, то я, конечно, сосредоточилась на нем. Но мне кажется, что сама почва, погода, природа, люди, горы, полонины, виноградники, оно способствует тому, чтобы именно Закарпатье было гастрономическим брендом Украины, потому что, ну, кто как не Закарпатье может похвастаться лучшими грибами, лучшими наливками, настойками, вареньями, лекварами. Даже вешенками, если что, лягушачьими лапками здесь есть. Вы знали об этом? Что в Закарпатті делают очень вкусные лягушачьи лапки, добывают в селе Тур'я-Ремета. Продовж виступу спікер чітко висвітлила тему позиціонування Закарпаття як всеукраїнського бренду, виділила ключові переваги та потенціал і шляхи його розвитку. Навіть продемонструвала відео на цю тему. Цікавим моментом стало й те, що колега поділилася з М-студіо враженнями від заходу. Якщо хтось береться щось робити, значить вже однозначно перспективи є, і вони огромні. Сам факт, що хтось взяв і зробив це. Я дуже вважаю платформу рестораторів. Мені здається, що це шанс к повищенню і сервісу, і рівню індустрії гостеприємства в Україні. Особливо по частині Закарпаття, куди люди їдуть зараз якимось огромним кількістю. Лучше, щоб вони повернулися, і цей поток був нескінченним. Мені все подобається. Я б з удовольствием приїжджала сюди ще раз. Вот. Ну, надіюсь, так і случиться. Завершився насичений перший день платформи майстер-класом від відомого шеф-кухаря Юрія Ковриженка. Свій новаторський підхід до приготування страв він продемонстрував прямісінько у конференц-залі. Лучших міжнародних самітів. Платформи не було більше на паштет. Відро. Це такий походний варіант. Силиконовий тазик. У нас було дві страви. Перша – це страва з маринованих овочів, які ми використовували 4 види сету. Український сир, моцарелло, крем-сир і спеціальні ферментовані томати. Ми їх ферментуємо у вапні і потім фактично наповнюємо окремо соком томатним. І була друга страва, наш класичний звичайний паштет з курячої печінки. Ми додали до нього трошки конячку, трюфельної олії і отримали такий вже фактично делікатесний продукт. До речі, ресторан, кухню якого очолює Юрій, нагороджений премією «Сіль» у номінації «Кращий ресторан авторської кухні». Він та його команда багато подорожує і працює, адже так вони вдосконалюють себе. Я просто беру продукти і готую. Збираю якісь знання по всьому світу, везу їх в Україну і, використовуючи наші локальні продукти, технології, намагаюся зробити щось нове з того, що маємо. Працювати, плідно працювати і дуже тяжко і багато працювати. Досвід. Перший критерій. Треба набути досвіду. Треба їхати, пробувати, вивчати, куштувати, стояти з ножем по ночах, різати зеленину, очищувати картоплю і просто набувати звичайного досвіду базового, потім його розширювати і потім просто багато працювати. Якщо говорити про підсумки платформи 9 вересня, то це відмінний старт у хорошій справі, що піде тільки на користь Закарпаттю. На самом деле я дуже рада, стільки полезної інформації, стільки всього, що, ну, прям действительно, я очень рада, что оно позитивно так продолжается, заканчивается, продуктивно. И радует то, что все, кто пришел, и они очень все довольны. Очень повезло нам со спикерами. Спикеры действительно невероятные люди, открытые, честные и очень-очень простые. Это
Это действительно круто. Я очень надеюсь, что будет продолжение, будет платформа рестораторов 2018. Это, конечно же, зависит как и от участников, и от будущих спикеров. Платформа рестораторів тривала 2 дні. Сьогодні, 10 вересня, вона мала продовження. Слідкуйте за випусками новин, далі буде.